На годинниках 9 підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 1,5 десятка разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Найгарячіше було на Луганському напрямку. Там противник застосовував міномети 82-го калібру. Крім того, ворог накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Красногорівки, Павлополя та Широкиного. За даними розвідки, одного бойовика вбито, 11 поранено. На ділянці Горлівка-Авдіївка російські найманці кинули в бій важку артилерію. Обстріли тривали цілий день. На одному із опорних пунктів нашої оборони побував Геннадій Вівденко. О, это у нас перемирие. Это тяжелая артиллерия работает. 152, да? Это 152. Окупанти активно поливали стрілецьким вогнем ці позиції. Тепер із важкого озброєння б'ють по сусідніх. І тут добре гатять, і там добре гатять. Тобто, тут і днем, і ночі, і вечором. Тобто, немає якоїсь конкретики, що от, там, готувати, скажімо, до вечора. Тобто, вони коли хочуть, тоді і розпочинають. На цій ділянці неодноразово фіксували спроби прориву диверсійних груп противника. Наші бійці встигають їх помітити та відсікти. Так сталося і днями. Вони як порядні сили тьми. Обов'язково кожен раз, як тільки спускається туман або темніше, починають проявляти активність. Українське важке озброєння від лінії зіткнення давно відведене. Від щоденних ворожих провокацій бійці відбиваються, чим дозволяють мінські угоди. Найдієвіше та найпереконливіше – ось це. Це головна зброя українських піхотинців на передовій – великокаліберний кулемет ДШК. З нього в основному і дається відсіч ворогу. Бійці настільки поважають цю зброю, що надали їй людське ніжне ім'я. Це наша Дар'я Івановна. Капризна дівчинка, але безотказна. Настрій з'являється, коли її турбує дуже, в неї з'являється настрій. І тоді вона весело себе веде. Кухар опорного пункту Андрій повернувся із бойового чергування в бліндажі, що за кілька метрів звідси. Обід готовий. Відзначає, що тут на самій передовій у нього зручне обладнання і за новим наказом командування урізноманітнено раціон бійців. Ось термобокс. Спасаємося, з допомогою нього привозять нам лід. Щось робити, спасаємося, щоб не розставало. Ну це ось почалось по нововведенням, як вели везде. І ось почали нам привозити. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Канал постачання боєприпасів із передової виявили силовики на Луганщині. Біля Северодонецька правоохоронці знайшли сховок. Там були гранатомети, вогнемети, гранати, вибухівка та десятки тисяч набоїв. За даними СБУ, зловмисники планували нелегально перевести арсенал та продати на чорному ринку. Зараз їх розшукують. Верховна Рада напередодні ухвалила нові правила розмитнення автівок, як того вимагали власники єврономерів. Вартість процедури тепер визначатимуть за 3 показниками – базова ставка і 2 коефіцієнти – об'єм двигуна та вік автомобіля. Чим старше і потужніше авто, то дорожче власнику обійдеться його легалізація. Ці зміни діятимуть і для машин, які переправили в Україну до ухвалення закону, і для тих, що пригнали після. Усім, хто встигне за перші 2 місяці дії закону зареєструвати авто, надається знижка. Проте власники єврономерів, які другий день пікетували під стінами парламенту, невдоволені новими змінами. Голосування зустріли вигуками «ганьба» і пообіцяли й далі боротися, аби розмитнення стало ще дешевшим. На Житомирщині селяни борються за пасовища. Ми вже розповідали історію кількох сіл, де землі для випасання худоби перейшли у власність агрокомпанії. Люди скаржилися до різних інстанцій, щоб повернути втрачені гектари. Та за цей час фірма почала освоювати десятки нових. Про те, що в сусідніх селах розорюють громадські пасовища, жителі Городківки знали. Та що випасати худобу буде ніде і їм, не очікували. Це почалось на вихідні дні, з суботи на неділю. Значить, приїхали, вранці вони і почали тут хазяювати. Ми їх просили, щоб вони це поле, значить, не брали, щоб вони взяли з цієї сторони, там 10 гектарів. Селяни не розуміють, як так сталося, що земля тепер не їхня. Кажуть, документи на оформлення подавали. Набір, який треба було, ми завезли. Це було десь у 16-му році, в червні місяці. Пройшов час більше півроку, того, що там в Держгеокадастрі мінялися начальники, ну так складалося на ту пору. І нам відповіді ніякої не давали. Тепер виявилося, що агрофірма цю землю орендувала вже в нових власників. Ті люди, яким дали земельну ділянку по 2 гектари, вони вже віддали їм в оренду. І цей юрист сказав, що 12 чоловік там. У сусідніх Каменях та ж ситуація. Щоправда, тут ще лишилася земля для випасання. Люди побоюються, заберуть і цю, а сільський голова пояснює, клопотатися треба було раніше. 2011 року був не заключений, а був дозвіл наданий ще тодішнім сільською радою на тимчасове користування на срок 13 років. Цей термін збіг у 2014 році. Всім людям я об'явив, що земля з цього моменту не є вашою. І, будь ласка, маєте право оформляти документи. Хто мене послухався, включився зразу, отримали. У районі, кажуть, шансів повернути землі під пасовища в селян немає. Не встигли оформити, тож земля вже їм не належить. Так як не було даної земельної ділянки виділено під пасовища, сільська рада його не оформила так, як треба. Відповідно, далися учасникам АТО. От і все. А вже агрофірма викупила в даних громадян землю на підставі їхніх документів, що вони оформили цю землю. Та в законність таких масових угод селяни не вірять і здаватися не збираються. Уже звернулися до правоохоронних органів. Просять з'ясувати, як так сталося, що землю в них забрали просто з-під носа. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Масовим вирубуванням дерев обурені активісти Кропивницького. У мерії видали дозвіл на ліквідацію одразу майже 90 кленів на вулиці Київській. Мовляв, усі вони трухляві та хворі. Однак активісти переконують, половина може рости ще не один десяток років. Знайти порозуміння комунальники з екозахисниками намагалися під час виїзної зустрічі. Чи вдалося це їм? Дивіться далі. Ці 89 дерев на вулиці Київській у Кропивницькому невдовзі мають спиляти. Чиновники мерії дали дозвіл на ліквідацію аварійних рослин. Активісти проти. Давайте прекращати цей бандитизм. Якщо дерево плохое, його треба убирати і садити нове. Але якщо дерева хороші, вже треба, хватить. Уже на Волкова знесли сухі дерева, да? І штраф 500 гривень. Там, де строять зараз ці ларьки. Активісти разом з комунальниками обстежили дерева. Справді, аварійні позначили червоною фарбою, а ті, що ще можуть жити, зеленою. Ось цей клен, на думку екозахисників, буде рости ще десяток років. Проте й він у списку на спилювання. По якій причині потрібно пилити це дерево? По причині, що воно внизу згнило. Воно згнило, а? Де воно згнило? Комунальники наполягають на своєму. Мовляв, усі 89 дерев сухі, трухляві та аварійні. Тому доля в них одна – спиляти. Я по професії агроном. Я бачу, що всередині стовбур дерева сухий і гнилий. Це вже, як на мене, моя позиція. Да, воно аварійне. Розумієте, да, є люди незгодні, які тут мешкають. Ну, відповідальність за стан дерева, за те, що воно може впасти на людину, на мешканця, на проїжджу машину. Відповідає балансоутримувач. Це ми, комунальне підприємство «Благоустрій». Тому моя позиція – ті дерева, які несуть загрозу, треба видаляти. Проте активісти обурені, половина дерев здорова. Чому, приміром, потрапили до переліку ось ці молоді клени, комунальники не пояснили. А як ми знаємо, вони дуже часто спилювали, ну, не ті, скажімо так, дерева, трошки помилялися, тому що вони вибирали здорові, які годяться на пелети, на дрова, а якісь покручені, то їм не дуже цікавили. Комісія відмовилася з нами далі рухатися. От саме до цього місця тут вона відмовилася, сказали, все, в нас справи. Тепер екозахисники готують звернення до міських чиновників, аби кілька десятків здорових дерев на вулиці Київській таки викреслили із списку на ліквідацію. Адже з такими темпами вирубування, кажуть, Кропивницький невдовзі може перетворитися на місто-пустир. Андрій Кравець, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. На Буковині намагаються відновити популяцію зубрів. Лісники створили спеціальні вольєри з годівницями і так званим електропастухом, аби звірі були захищені та ситі. На пошуки червонокнижних тварин вирушили і наші журналісти. Зоологічний заказник «Зубровиця». Саме тут ще декілька десят років тому водилися 1,5 сотні зубрів. Лісові масиви так полюбилися червонокнижним тваринам, що вони навіть не боялися людських помешкань поблизу. Утім, зараз зубрів значно менше. Аби їх побачити, доводиться пробиратися хащами. От вони, от в тих корчах, я бачу їх. Вони майже всі сховалися, але силуети видно. Мисливствознавець Сергій Чистов веде нас до місця, де зазвичай збираються зубри. Побачити тварин вдається не завжди, та нашій знімальній групі пощастило. Головне не злякати. Це самочка, да. Це одна з дорослих самок. Аби зубрам жилося комфортніше, для них облаштували величезний вольєр. Це єдиний в Україні вольєр, створений для розведення зубрів у напівдиких умовах. Одночасно на 80 гектарах можуть перебувати до 15 червонокнижних тварин. Зводили вольєр кілька років. На його облаштування витратили 800 тисяч гривень. Тут є спеціальні годівниці з кормом та сіном, аби звір навіть у найлютішу зиму не був голодним. У нас є проведені зсередини 2 нитки електропастуха, там напруга 9 тисяч вольт, але малий ампераж, і тварини, які підходять і торкаються, і їх б'є невеликим розрядом току, і достатньо 1-2 разів, і тварини вже не підходять, тобто немає небезпеки руйнування огорожі. Зараз у вольєрі мешкають 9 зубрів, 2 з яких ще зовсім дитинчата. А починалося все зі звіра, котрого лісництво придбало у власника зоопарку з Великої Британії. Зубренку тоді було 18 місяців. Назвали ми його Мурза, і ми його тут одного маленького привезли у цей наш вольєр. Вже третій рік йому, 3 роки. Аби зубри на Буковині не зникли, їхню популяцію потрібно поповнювати, кажуть екологи. Як кажуть, олень – це король Карпат, то зубри, я думаю, це є, навіть не знаю, як би сказати, ну, князь, на рівні князя і не менше. Якщо ми почнемо через 3-4 роки випускати на волю по 2-3 зубра, це дуже буде велико і дуже буде гарно. Вартість одного зубра – близько 70 тисяч гривень. Для розмноження необхідно ще щонайменше 2 тварини. До кінця року, обіцяють лісничі, їх закуплять і привезуть у вольєр. Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. США оприлюднили нові санкції проти Росії через окупацію Криму та Донбасу. Фінансові обмеження стосуватимуться 3 фізичних осіб і 9 організацій, причетних до порушень прав людини на сході України та анексії півострова. Серед них Кримська ТЕЦ, так зване Міністерство держбезпеки самопроголошеної ЛНР і кілька кримських санаторіїв. До України повернулися ще 3 моряків із затриманого торік у Греції корабля. Про це у Твіттері повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Меконг Спіріт з українським екіпажем грецька влада зупинила торік у травні за підозрою у контрабанді зброї. За словами капітана, судно переправляло з Туреччини у Судан вантаж промислової вибухівки, а також мисливські набої. 12 українців грецькі правоохоронці звільнили у липні. У Мексиці пропонують легалізувати марихуану для виготовлення ліків і особистого вживання. Це стане важливим етапом у боротьбі з наркокартелями, переконані автори законопроекту. Досі Мексика була найбільшим постачальником нелегального канабісу до США. 12-річна війна місцевого уряду проти наркобізнесу забрала життя понад 200 тисяч людей. У Греції почався сезон збирання шафрану. З його суцвіть роблять одні із найдорожчих прянощів. Скільки ж зусиль потрібно докласти, щоб отримати грам спецій? І як ця рослина допомогла грекам пережити фінансову кризу? Дивімося далі. Від самого ранку під палючим сонцем інженер-конструктор Зісис працює на власній шафрановій плантації. Хоча й має 3 вищі освіти, у зборі квіток дипломи в пригоді не стають. Натомість допомагає добре натренована спина. Зісис довго вчився, намагався влаштуватися на роботу. А коли почалася фінансова криза 2008 року, шукав щастя в Лондоні і врешті знайшов його в рідному містечку Крокос. Під час кризи було вкрай складно знайти роботу за фахом, особливо за моїм, інженер-конструктор. У нас ніхто нічого не виробляє. Тож я згадав, як мої батьки вчили мене вирощувати та збирати шафран, і вирішив, що зможу на цьому непогано заробляти. Найцінніша частина – квітки, тичинки, червоні ниточки всередині суцвіття. Це і є, власне, прянощі. Їх вирізають власноруч. Щоб отримати 100 грамів прянощів, потрібно зібрати 50 тисяч квіток. Через таке складне виробництво шафран – одна з найдорожчих спецій у світі. Недарма його називають червоним золотом. У Греції цінну рослину особливо шанують. Вона багатьох врятувала від безробіття. Сьогодні чимало молоді обирає роботу на землі. Я думаю, невдовзі тут буде іще більше людей. Якщо зростатиме попит, ми збільшимо виробництво. Хоча найбільше шафрану виробляють на його батьківщині в Ірані, грецькі прянощі за якістю не гірші. Їх продають у Сполучені Штати, Європу та Японію. Нещодавно представники кооперативу з міста Крокос почали перемовини з китайськими імпортерами. Аромат і смак наших прянощів дуже насичений. Якщо кухар кладе у страву 5 тичинок звичайного шафрану, то нашого вистачить лише 2. Шафранове виробництво в Греції за останні 10 років зросло удвічі. Залучили понад 5 тисяч людей. Утім, для деяких це не просто заробіток, а радше традиція і невід'ємна частина життя. Коли народилася моя друга дитина, я брала її з собою в поле, загортала в ковдру, вкладала спати, а сама разом із чоловіком йшла збирати квіти. Хоч деколи буває нелегко, трударі переконують, свої плантації ні за що не полишать, а вміння й досвід передаватимуть наступним поколінням. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Солодка мода. У столиці Лівану, Бейруті, влаштували показ суконь та прикрас із шоколаду. Свої роботи презентували 13 дизайнерів. Убрання створювали спільно з кондитерами. Аби приготувати матеріал для колекції, шоколад змішували з глюкозою. Такий захід проводять уже вп'яте. Щоразу дизайнери обирають нову тематику. Цьогоріч був карнавальний стиль. День черепа відзначили у Болівії. За давньою індіанською традицією, місцеві жителі викопують кістки померлих рідних і тримають їх удома, аби приносили удачу та добробут. А за тиждень після Дня всіх святих черепи, які лагідно називають наніта, прикрашають і приносять на кладовище. З ними розмовляють, частують ласощами і цигарками. Католицькі священники, хоча й не схвалюють такого звичаю, щороку проводять на цвинтарях церемонії благословення. А Париж поринає в атмосферу Різдва. Святкові вогні засяяли в одному із найстаріших універмагів міста. Декоратори постаралися, у вітринах виставили 75 рухомих ляльок, майже 2 сотні ялинок та розвісили 3,5 кілометри світлових гірлянд. Традиційно це знак і для інших французьких торгівців. Час чепурити свої крамниці до свята та приваблювати покупців різдвяними знижками. І на цій святковій ноті ми закінчуємо наш випуск. Бажаю вам легкої п'ятниці та насичених вихідних. Побачимось з вами за тиждень.